Ось дивиться, оце є ота автівка, яку я повинен був сьогодні віддати хлопцям на передову. На лобовому склі обгоріли листок з написом «Евакуація ЗСУ» та вщент понівечений вогнем капот. Працівник СТО Дмитро показує те, що залишилося від машини. Вночі 10 червня її підпалили невідомі на території автомайстерні. На ній мали вивозити поранених та загиблих військовослужбовців. Вона згоріла вщент, вона не підлягає відновленню, бо моторний відсік увесь згорів, двигун згорів. Чоловік каже, за день до підпалу бачив хлопця, який сфотографував машину та пішов. А вже на записі з камер спостереження побачили – діяла група з 4 людей. Вони були в балаклавах, чітко підбігли до даної автівки, конкретно до цієї автівки, облили її бензином та підпалили. Двоє з них десь років 14-16, двоє десь років 17-20. Дмитро каже, цю автівку якраз везли з заходу України на Донеччину. Але на шляху вона зламалася. Так і потрапили до автомайстерні. Додає, така машина коштує близько 4 000 доларів. Я вважаю, тобто, що на неї були оці от знаки ЗСУ, евакуація. І от конкретно за це людям заплатили, щоб вони цю машину спалили. Ніяку другу. Речниця патрульної поліції Дніпра Аліна Стадник каже, на місці виявили порожні пляшки з-під бензину. Нині правоохоронці встановлюють причетних до злочину. За вказаним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Тим часом працівники автомайстерні, каже Дмитро, оголосили нагороду у 10 тисяч гривень тим, хто допоможе розшукати паліїв. Це дуже принципово і я вважаю, що треба зробити це показово, для того, щоб другі молодики, котрі це задумають зробити, щоб вони подумали тричі або ще більше. Вцілілі частини автівки розберуть на запчастини та віддадуть на потреби ЗСУ, каже Дмитро. А волонтери відкрили збір на нову автівку для військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.